Міжнародну мережу з контрабанди наркотиків накрила СБУ спільно з європейськими спецслужбами. В ході спецоперації затримали 30 осіб у 4 країнах. Арешти проводили одночасно у Польщі, Чехії, Словаччині та в Україні, зокрема на Рівненщині. Як повідомили в СБУ, наркоділки виробляли в Україні амфетамін, а компоненти для його виготовлення ввозили з-за кордону. В Україні затримали 6 осіб, знайшли лабораторію, готову продукцію і зброю.